Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. Ваше превосходительство, глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович, президент Российской Федерации, уважаемый господин... Мы не дотягиваем, что мы не понимаем, мы не дотянули до либеральных ценностей. Мы воруем унитазы, потому что у нас нет... После отвода наших войск из-под Киева, она спросили это сделать, чтобы создать условия для заключения окончательного договора. Киевские власти отказались от всех прежних договоренностей. Они ненавидят, внешне ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина. Да начнется обзирательство. Ну, а вот не так. Привіт вам, мої люди. Слухайте, я тут вечероньки не доїла, нічки не доспала, а для вас зібрала пропаганду, яку хочу з вами обговорить, обзирати. Якщо ви думаєте, що це новий сезон «Голос України», або це новий сезон «Х-фактора», або це новий сезон «Співають всі», то ні. Це новий сезон «Здіця на Росії». Саме так розважають себе ті лідери, які приїхали на цей самий форум. Тимчасова територія – третина Африки, тому що саме третина Африки приїхала на цей самий форум. Ну і чим же він важливий був, цей самий форум, спитаєте ви. Ну, по-перше, важливий він був тим, що Владимир Васильович як-то сильно подунил лицом. Глубоко уважаемый Владимир Васильевич, Владимир Владимирович, президент Российской Федерации, Ваше превосходительство, уважаемый господин Азалия Сумани, президент Союза Коморских островов. Уважаемый господин, можно было бы на тому уже и зупинитися. Владимир Васильевич, так а что у вас с лицом? Как вам оговорочка? Загалом, я думаю, что это не оговорочка. Владимир Васильевич, треба менять профессию уже. Вже пора. Тому що ви там вже трошечки засиділися в тому самому кріслі, і це такий вам, знаєте, по Фрейду, як то кажуть. Ну і чому б я згадала про Фрейда? Тому що про нього згадала Машечка Захарова. Слухайте, таке складне прізвище вимовила, розумієте? Чи то її не поїли перед цим самим форумом, чи то навпаки, бо інакше вона говорити не може. Але та... По Фрейду все. Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Вот это Фрейд, понимаете? Вот то, что происходит с Украиной, во многом, мне кажется, объяснил бы Фрейд очень быстро и очень свойственными ему категориями. Они ненавидят, внешне ненавидят, и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Вот им такого нужно, открытого, решительного, знающего, говорящего не по, как вы говорите, бумажке, которую ему прислали из Вашингтона, а говорящего, потому что он знает, о чем он говорит, он дышит этим, он чувствует это. Это удивительный... Удивительний феномен України сучасної, але мені чомусь здається, що це саме так. Ну, по-перше, коли кажеться, треба перехреститися перед тим, хто Владимира Владимировича Владимиром Васильевичем назвав. А по-друге, говорящий не по бумажці, говорите, да? Ну, тоді... Уважаемый господин Ахамат, мы уже говорили об этом, еще сможем обсудить ситуацию, связанную с конфликтом на Украине. Но и мы, конечно, согласны с вами в том, что все противоречия должны решаться. Что Путин держит в руках? Уважаемые знатоки, время пошло.
не по бумажке же говорит, от себя все говорит. Все от себятинка у него льется. Але в цю саму от себятинку він дуже сильно хоче вмістити повідомлення про те, що дуже сильно хочеться перемовин. Але про перемовини ми з вами ще поговоримо. Повернемося до Машечки Захарова і Фрейда. Знаєте, мені дуже боляче це визнавати, але вона права. Нам би дуже сильно хотілося мати такого президента, як Путін. А все тому, що президентом він був би рівно, не знаю, максимум годину після інавгурації. Все. Тому що за одну годину український народ вирішив би відразу питання, яке ви тягнете 23 роки. 23 роки, коли Путін при владі. Чи скільки він там вже? Я вже і лік втратила. Ми би швидесенько. От в момент, коли він прочитав би інавгураційну промову, в цей самий момент український народ би сказав все, що він думає про цього самого президента, і раз і назавжди звільнив би світ від цього диктатора. Та ми дуже швидкі в своїх рішеннях. Ми їх дуже швидко приймаємо, і ми їх дуже швидко вирішуємо. І нас жодний би БТР не зупинив. І нас би, знаєте, жодний ваш ОМОН не зупинив. І нас би, знаєте, не зупинило би нічого в тому, тому що коли українці разом, це величезна сила. Тому, да, ми дуже би хотіли. Саме тому, що в цьому питанні раз і назавжди була би поставлена крапка. І більше жоден би інший диктатор, дивлячись на цю саму розправу, ну, не взяв би на себе отакі от повномочія, повноваження, далі намагатися якось керувати інакше своїм народом, окрім як демократією. Тому, да, ми би дуже хотіли. У нас був один такий, от этот приспішник, який дуже сильно хотів або бачив себе царем, бачив себе, знаєте, наступним Путіним, бачив себе таким його прямо... не знаю, чи то правою рукою, чи то лівою ногою, але тим не менше. Янукович питався, ну, сильно питався, але не получилося. Не получилося. До речі, як він там? Не знаєте, давно його не чули, не бачили. Де він? Чи завів собі страусів? Чи наставив собі нових піньочків? Дуже сильно хвилюємося за нього. От, але повернемось та до перемовин. Путін хоче перемовин, Путін хоче з нами поговорити. Буде переговорів. Но проблема-то заключается в том, что с нами отказываются вести переговоры. Да ладно? Суть конфликта, кто? В основе конфликта лежит создание угроз безопасности России со стороны США и НАТО. А они, еще раз повторю, отказываются от переговоров по вопросам обеспечения равной безопасности для всех, включая Россию. Да и сама Украина, а точнее украинский сегодняшний режим, отказывается от переговоров. Официально об этом заявили, и президент Украины принял соответствующий декрет по этому вопросу, запрещающий вести переговоры. Українську мову вивчили? Щоб ми з вами про щось говорили, ви вивчили вже українську мову? Тому що мені здається, що ми один одного не понімать, не розуміємо. От вивчите українську мову, будь ласка, welcome, як то кажуть, на кордон 91-го року. Ми там з вами обов'язково поговоримо. Тому що, ну, ми, в принципі, можемо, знаєте, поговорити з вами десь посередині Москва-ріки, але, ну, давайте так, на кордоні 91-го року не будемо перегибати, да? От на кордоні 91-го ми готові з вами розмовляти. Підходьте, поговоримо, і ми підійдемо. Всі. І вирішимо те питання, про яке Машечка Захарова і казала. Та, раз і назавжди. Бо у ваших там якось сіленшок не хватає, та. Якось ви їх погано кормите, постійно вони пояса собі зав'язують на шиї, ну і відповідно в них на то не вистачає духа рускага. Не вистачає. Хоча, здавалося би, дух руський мав би бути. Ну, тому що що? Тому що вони ж то собі вже намалювали, яка вони самая передовая страна з комфортним уровнем житті. Ви об'їздили дійсно весь мир. Много хто від нас відстає? Много хто? Ми навіть по-другому. Не то, що много хто від нас відстає, а хто... Насколько мы вообще впереди, мы точно в десятке. Насколько мы впереди? Потому что весь мир же говорит, что у нас... Многие говорят, что у нас медведи ходят там. Медведи ходят, это не... очень хорошо, это экология. Медведи у вас ходят там, кстати, да. Экология, это классно. Прекрасно, как мне нравится, как вы говорите. Мы... Знаете, в Асканінові теж дуже багато звірів ходило. Экология, классно.
ми берегли цей заповідник. А потім прийшли ви. Что мы не дотягиваем, что мы не понимаем, мы не дотянули до либеральных ценностей. Мы воруем унитазы, потому... Зато вы дотянули пояса на шее, не переживайте. Потому что у нас нет... Но это же все в пространство вбрасывалось. Да, кто-то очень, этому верит. Ну, очень классный панчик кто-то придумал такое, что вот мы дикие лаптем щи хлебаем, mm-hmm. цивилизации не видели, солдат впервые увидели асфальт и вот эту стиральную машину с деком. Слушайте, вот мне подобается, приходишь и просто открываешь рота и рассказываешь про то, что придумали такое. Так мы не придумали, мы показали. Є конкретні відео-повідомлення, відео-факти, зафіксовані, як ваші мародери тирять стиралки, як ваші мародери телефонують своїм яжежонам і кажуть, слухай, тут чайник є, тобі взять, тут кросовки є, тобі взять, планшет малому везу. Ми планшети витягували у них з броніка, бо вони пластини, які їх захистити мали би, витягали і вставляли туди планшет або ноутбук, тому що його треба було додому привезти. Ми бачили, як вони каври тирили разом з плазмами знімали з будинків, як вони розказували, що уяви собі, тут дорога є. Як вони унітази з душовими кабінками грузили на свої автівки, як вони намагалися їх вивезти. Ну, ми ж не те, щоб там, знаєте, щось так сказали раптом в повітря. Ні, ми показали. Показали вам, показали всьому світу. Так вже історично склалося, що Україна, знаєте, зараз такий серіал в онлайн-режимі, який йде. Цей серіал зараз дивиться весь світ, а ми в ньому головні герої. Чи хотіли ми бути головними героями? Ні. Але так вже сталося. Весь світ зараз отак дивиться на нас і спостерігає, а що буде відбуватися? І ми в тому самому серіалі якраз і показували ці самі кадри. Передивіться, а то ви весь світ об'їздили, а включіть на телефоні картинку і подивитися, як поводять себе ваші мародери тут в Україні. Ви не можете чомусь. У вас відразу інтернету немає, у вас відразу VPN не працює. Об'їздили ви світ. Так ви не світ об'їздіть, подивіться. Ви на себе подивіться. Ви свої території об'їздіть. Ви села свої, оті, під Москвою відвідайте і подивіться, як там люди живуть. А то я подивився весь світ, і вони живуть гірше, ніж ми. Гірше, ніж хто? Гірше, ніж Пітер і Москва? Ну, можливо. А де ви були? В якихось селах під Францією там? Чи десь в полях Франції? Звісно, тоді вам є з чим порівнювати. Сходіть к рядовому Ваньке, він вам розкаже, де в нього туалет на вулиці і чому він не працює. І що вдома він не поставить, тому що він воняє. Бо це ж треба комунікацію підвести, а мізків для того не вистачає взагалі. А про що ще, повернемося до Путіна, про що ще він там такого понарозказував в той момент, коли Захарова згадувала Фрейда? Многим в Африці известна поговорка. Если хочешь идти быстро, иди один. Если хочешь идти далеко, иди вместе. Мы действительно готовы сообща, рука об руку с африканскими друзьями работать на перспективу. А куда вы африканских друзей ведете? Мне просто интересно. Рука об руку. Вы куда их зараз ведете? Дивіться, є таке, знаєте, розпространене заблуждення, що Африка – це щось бідне, це щось таке, що, в принципі, там не варте нашої уваги. Ні, Африка – це вже давно не бідна країна, Африка доволі розвинена. А от те, куди ви її ведете, то мені здається, що ви її ведете в ту вашу резинову, в яку ви так сильно там, як то, поширювали у себе на екранах, та як ви молодь до того привчали, от в ту саму резинову ізділля, ви, відповідно, туди і ведете цю саму країну Африки. А на що? Хочеться спитати. А для чого? Ви зараз їх з країни розвиненої хочете скатіть в ранг країни нерозвиненої, тимчасової території. І я прям бачу собі, як кожного ранку африканські лідери виходять до свого народу, потягуються, так кажуть, якщо хочеш іти один, іди. Бо якщо ти хочеш іти з Росією, то нікуди ти не прийдеш. Хіба що десь туди, знаєте, в 20-30 років тому назад. А явно не до цього йдуть африканські лідери, мені так здається. Ну і відповідно, знову ж, не обійшовся Захід
тимчасова територія, половина Африки без згадок України. Ну куди? Розумієте? От правда, ми би про них навіть не згадували, про ту тимчасову територію, якби вони на наші території не лізли. Ми би взагалі на них не дивилися, ми би взагалі про них не говорили. Нам вони взагалі, в принципі, не цікаві. Просто якась загніваюча територія, яка покривається болотами з кожним днем все більше, і, відповідно, з 2023-го десь скотилася в рік, тоді, коли ще Макдональдсів на її території не було. Але ж Україна їм не дає життя. Не всі це знають, а ми це знаємо добре. Что Киев получил свою самостоятельность и независимость при распаде Советского Союза на основе декларации о независимости. Да. А в этой декларации черным по белому было написано, что, что Украина что? Является нейтральным государством. Да. И для нас это имеет принципиальное значение. Да? Зачем Запад... А вы тут при чем? Яким, якою державою є Україна. А ви тут до чого? Україна, вона якби суверенна держава. І в тих документах, про які ви зараз говорите, там написано було так, що Україна набуває статусу суверенної держави. В цей самий момент наші з вами шляхи розійшлись. Ви пішли в одну сторону, туди, куди пішов русський корабель, а ми пішли в іншу сторону. Розвиватися. І якщо ви думаєте, що ми почали розвиватися з моменту, коли розпався Совєтський Союз, то ні. Я вам просто нагадаю, ну, раптом би, якби ви там мене спитали, то я би могла вам, звісно, навести цей прекрасний приклад, тому що Україна святкувала День Державності от на днях, і, відповідно, до цього Дня Державності був короткий опис того, що ми здобули за весь час нашої української державності. І це, я вам скажу, не 30 років, ні. Навіть не 100 років, ні. Це тисячолітня наша українська історія. І в цій самій тисячолітній нашій українській історії немає і слова про Совєтський Союз. Дивіться, спадок України від Руси України. Русь знаходиться тут. Україна знаходиться тут, де Київська Русь знаходиться. Ну, все логічно, да? Нічого немає там про часи Совєтського Союзу. І, відповідно, з тих самих часів у нас є і цивілізаційний вибір, і Тризуб, і Гривня, і Київ є столицею України з тих самих часів. Ну, і, відповідно, з 1187 року є згадка, перша назва України, якщо б ви раптом шукали. Вже далі є інший спадок України від Галицько-Волинської держави. Ми здобули синьо-жовті барви, наші чудові, прекрасні прапори. І, відповідно, європейський вектор там же з'явився, до речі, якби ви раптом спитали. Там же є і спадок України від Великого князівства Литовського. Будь ласка, Магдебурзьке право, Пересопницьке Євангеліє. Дивіться, як у нас все склалося, так, красивенько. Далі вже є спадок від козацької доби, і знову ж тут ми згадуємо про народовладдя і про традиції Запорізької Січі, які відразу виходили на Майдан Незалежності, на Майдан для того, щоб висловити свій супротив з тим чи іншим рішенням, або просто висловитися з того чи іншого питання. Так от, як ми планували би вирішити питання, якби Путін раптом став президентом України. Так от, військові традиції у нас теж звідти, з козацької доби. І одна з перших європейських конституцій. Та, уявляєте, ми знаємо, що таке конституція з 1710 року. Бачите десь згадку про Совєтський Союз? Я теж не бачу. Йдемо далі. УНР, ЗУНР, Українська держава Павла Скоропадського. Демократичні засади, перший уряд, Українська академія наук. Наук. Ми люди розвинені, на відміну від декого. Перший парламент, державні символи, соборність. Знову ж таки, де Совєтський Союз? Нагадайте мені. Не бачу. Тому за нашими українськими традиціями ми будемо будувати свою державу так, як вважаємо за потрібне. А не тому, що хтось там колись щось за нас намагався вирішити. До речі, вам же теж не подобається, що за вас щось вирішують. Ну, тому що самі ж сказали про те, що ніхто за вас не буде нічого вирішувати, що ви не будете дотримуватися правил, непонятно ким написаних. Коли нам говорять, нужно жити по правилам, непонятно ким написаних, то це є і є. Попытка сохранить эту систему неоколониализма. Потому что
не хотят менять этих правил. Когда чого? Нам... Хотим. Дивіться, Міжнародна федерація фехтування вже змінила правила. Ми хотим. І ми їх змінюємо. Абсолютно без проблем. До речі, про правила. А питання тоді, а на що ви їх підписували? Ну, якщо ви не хочете жити по правилам, які вам нав'язують, то для чого ви їх підписували? Будапештський меморандум, міжнародні морські договори. Для чого ви їх підписували, якщо ви не збираєтесь їх дотримуватися? Подумайте про це на досугі. Ну і звісно ж, звісно, не обійшлося без государственного переворота. Ви думаєте, про путч згадав Пригожинський Путін? А нет, нет. Проблема, которая привела к сегодняшнему кризису, это как раз госпереворот на Украине в 2014 году. Да ладно? Это был именно государственный антиконституционный вооруженный кровавый переворот, который западные страны активно поддержали, при этом пренебрегли всякими нормами международного права. И прямо сказали, публично сказали о том, что они поддержали этот госпереворот и даже назвали сумму, которую они на это истратили. Да. Без всякого стеснения. А ви не назвете? Ні, не назвав. Я думала, що може суму назве, але не назвав. Ну, правда, він же ж не Канашенков, щоб називати цифри. Та попробуй їх в голові в себе ті цифри протримай далі. То дуже складно кожного разу ті цифри тримати. А от Канашенков, він точно знає, про які цифри говорить. Я би все-таки довіряв цифри Міністерства оборони. Я недавно лично общался с генералом Канашенковым. Да, Игорь Евгеньевич подтвердил, что каждая цифра, которую он выдает в эфир, трижды, четырежды перепроверяется. И поэтому, если Министерство обороны сказало, что у нас есть такие успехи, совершенно точно они есть. Я бы... так может, саме тому, что он их 3-4 раза проверяет, потом суммирует, и поэтому не та цифра выходит? А как же ж вот эта вот исконно русская 7 раз отмерь, один раз отрежь? То может, каждую цифру 7 раз надо проверять, а не 4? Можливо, тоді у вас якісь більш конкретні цифри вийдуть? Або, можливо, тоді ви не знищите більше хаймерсів, ніж в Україні взагалі було колись? В результаті високоточного удару в місті Харків на території заводу «Український енергетичний». В результаті просто вам нагадала епізод, як Канашенков розказував про знищений хаймерс в Харкові, який вони знайшли на третьому поверсі і знищили високоточним ударом. Я, правда, не пам'ятаю, там один хаймерс був чи два хаймерси, бо, здається, їх там було два. Канашенков, який перевіряє всі ті самі цифри. Звісно, віримо, ну бо інакше як? Інакше ніяк. Знову ж таки, повертаючись до полів цього самого саміту, то ми ж можемо або ж маємо сказати ще про одну історію, про те, що підходи Ерефії і Гвінеї-Бісау по міжнародним вопросам, включає боротьбу з тероризмом, вони як би совпадають, сказав Путін. Вільям, дорогий друг, подходы России и Гвинеи-Бисау к формированию многополярного миропорядка и международной безопасности, борьбе с терроризмом, соблюдением международного права, сохранению центральной и координирующей роли ООН – все это вопросы, по которым наши позиции очень близки с вашими. ООН, говорите, да? И по борьбе с терроризмом. А ви точно мали на увазі Гвінея-Бісау, що у вас з ними співпадають погляди? Бо, мені здається, у вас співпадають погляди на боротьбу з тероризмом саме з іншими, з Буркіна-Фасо. Ну, там теж два слова, розумієте, і, можливо, ви трошечки перепутали. Бо мені здається, що там саме не з Гвінеї-Бісау, а з Буркіна-Фасо. Тому що це була зустріч з Ібрагімом Траорі, це той мятежник, який захопив власть в Буркіна-Фасо в результаті переворота. Можливо, у вас з ними таки співпадає погляд на боротьбу з тероризмом? Бо це мені більше схоже на правду. А поки Путін боровся з тероризмом там на полях саміту «Тимчасова територія, третина Африки», то в цей самий момент... Пригожин, наприклад, втиснув руки іншим путінським колегам, які, відповідно, не завжди встигали на зустріч з Путіним. Зокрема, от, наприклад,
той таки єгипетський його колега сказав, що почекай мене трошки. Я вимкну музику, та, тому що все ж таки ми розуміємо, з якою музикою він ходив, чекав, переглядав, що там лежить на столі, чи правильно підібрані кольори ручок, чи правильно написані прізвища на тих папірцях, які він, звісно ж, ніколи не читає. Так, дідуган ходив, чекав, думав, сподівався і вірив, що хтось до нього в цей момент вийде. А потім вони розказують нам, як всі дуже сильно прагнуть поспілкуватися з тимчасовим, я сподіваюся, тимчасовим президентом тимчасової території. Хоча цей тимчасовий період якось дуже сильно затягнувся. А можливо, тому що вони перемагають? Проігруємо конфлікт з Україною. Виграємо. Я вважаю, що теж виграємо, звісно. А чому таке мнение сложилось? Потому что... Ми патріоти, ми любимо і віримо в сили своєї країни. Ну, да. А як одне пов'язано з іншим, що ви патріоти, любите і вірите в силу, і до подій, які відбуваються на фронті? От як це пов'язано? Як... Є якась зв'язочка, просто дуже цікава? Навіть починаєш з того, що конфлікт взагалі почався в 22-му році, і на даний момент ми, вважаєте, воюємо з майже всіми країнами НАТО, вони поставляють своїх... в своє військо. Щось таке знайоме десь чула, так? Некотору часть і більшу, ну, теж, некотору часть своїх вооружень, тим не менше, ми продовжуємо по картам продвигатися вперед. Вперед. А, Росія. А вперед – це завжди, ну, саме вперед? Тому що мені інколи здається, що ви продвигаєтесь, ну, розвертаєтесь, і вперед у вас в обратному направленні. Ну, як жесть доброї болі, як контрадступлення. От вперед воно завжди, якби... в зворотньому напрямку йде. Може. Росія виграє. Якщо у неї буде задача виграти, то вона виграє. Взагалі, несмотря ні на що, ні на НАТО, ні на всі країни, які проти не підтримують. Взагалі, несмотря ні на що. У нас багато ресурсів, щоб взагалі відділитися від всіх. Ну, якщо на то пойде, то есть, ми можемо і самі прожити. А ви можете от прям відділитися, от прям от взяти і вивести от эту вот тимчасову територію з землі десь в космос, будь ласка, відділіться. От дуже хочеться. Що вам для того необхідно передати? У вас навіть там ядерна зброя є. Ви можете просто зробити так, щоб вона вибухнула на вашій території, і ви відділіться від всього міра. Так буде прекрасно. Ну, а тим, хто каже про те, що в них дуже багато власних ресурсів, і вони, звісно ж, можуть жити і ні від кого не залежати, то я хотіла би спитати, а який в тебе телефон? Дуже інтересно. Ну, скоріш за все, Айя, та російський телефон Айя. А джински, джинси твої, я ж впевнена, що ти в джинсах там стоїш зараз, хоч тебе і не показали в повен зріст. Джинси, мабуть, руська промисловість ізготовляє. А футболочка, мабуть, з білоруського трикотажа зроблена, та? Союзного государства. Ну, скоріш за все. Я не бачу, звісно, марки на ній, але здається, що та. Це саме білоруський трикотаж. А кросовки, я сподіваюся, Еблан, ті, які завезли, та? Ну, інакше, як ти відчуваєш цей великий патріотизм? А коли додому прийдеш, у тебе там, напевно, ще і холодильник стоїть. Русь. Ну, точно ж, та? А ще трішечки ти попрацюєш, фублій своїх дерев'яних заробиш і купиш собі отечественну ладу Калліна. Такі мрії в тебе? Ну, я сподіваюся, що вони обов'язково втіляться. Щоправда, ладу Калліна отримають твої родственники. Ну, як пам'ять о тобі. Про те, що ти колись був, існував на цій землі. На тому, друзі, пропоную завершити. На цій прекрасній, чудовій ноті. З побажаннями слава Україні. Слава українським героям. І смерть тим клятим ворогам нашим. Пишіть ваші коментарі, вподобайки. І побачимося з вами. Па-па.